історичні квести, інтелектуальні баталії, майстер-класи та театралізовані постановки. Так, у Подільському Артеку, що на Вінниччині, відбулася літня школа «Друга світова війна. Переосмислення», яку провела громадська організація «Подільська спадщина». Назва нашої літньої школи говорить за мету «Друга світова війна. Переосмислення». Справа в тому, що в нашому суспільстві і в школі, і навіть в вищих навчальних закладах продовжують мати місце стереотипи сприйняття Другої світової війни, які вже, ну, це вже архаїка, це вже застаріло, воно не відповідає дійсності, от що саме головне. Воно було не так, як це творила радянська історична наука. Дітей всього у нас, так було заплановано, 38. Це діти не випадкові, це діти, ну, вони зорієнтовані на історію, вони цікавляться історією. Це є в нас діти, які брали участь в обласних конкурсах краєзнавчих, зокрема конкурсах переможців, учасників. У літній школі взяли участь старшокласники та студенти із Вінниці та 17 районів області. Молодь зізнається, такі заходи є потребою сучасних українців. Нація, що не знає свого минулого, не гідна мати майбутнє. І саме тому я тут. Що мені подобається в цій школі, що програма виходить за уставлені рамки. Тому що, наприклад, коли ми говоримо про це в школі, це завжди говориться сухо і такі стандартні фрази, штампи, кліше. Коли ми говоримо про це в літній школі, ми говоримо з професорами, з людьми, які дійсно усвідомлюють свою роботу, усвідомлюють те, що вони говорять, вміють це підносити, і підносити це так, що, ну, реально свідомість перевертається. Ти по-іншому дивишся на речі, дивишся на історію, на свою країну. Мало хто зможе це прочитати в шкільних підручниках. Це можна почути тільки від досвідчених вчителів, які намагаються прищепити нам, не залишатися при такій думці, при стереотипах, наприклад, що було все або чорне, або біле, що, наприклад, все там має бути таке більш заплутане насправді. І організатори, і учасники розповідають, літня школа – це новий досвід, розвіяння міфів та можливість подивитися на нашу історію з іншого ракурсу. Одна справа, коли ми спілкуємось в аудиторії чи в класі, обмежений час, а коли ми тут живемо в польових умовах, тиждень, в формі діалога проводять наші заняття, ми можемо більш тісніше зрозуміти запити нашої молоді, чим вони живуть, що їх цікавить, відповідно вносити корективи у плани своєї роботи, відповідно будувати навчально-виховний процес з найбільшою користю, найбільшим коефіцієнтом, так би мовити, корисної дії для того, щоб був відповідний ефект. Вони знайомляться з різними методиками, з різними джерелами, як можна взагалі говорити про історію, не тільки цю тему. Но ми дуже переживали, бо сучасне покоління, ну, воно вже далеке від теми Друга світова війна. Але ми побачили справді, наскільки діти включилися, наскільки вони емпативні, наскільки вони переживають. Бо вони почали розказувати історії своїх родин. Окрім лекцій, на молодь чекали розваги та дозвілля. Викладачам залюбки допомагали студенти та випускники Вінницького державного педагогічного університету. У мене був мій майстер-клас по цифровій історії, взагалі, як можна працювати з історією в сучасному цифровому середовищі, зокрема в інтернеті, як інтернет впливає на нас, сучасних. Окрім лекцій і навчальної діяльності, ми проводимо різні розважальні ігри, переглядаємо ввечері фільми російські, американські, британські. Ми в цих фільмах бачимо війну з різних сторін, ось, і потім порівнюємо це все.